Шановний пане прем'єр-міністр, дуже вдячний за те, що ви прийняли запрошення відвідати Україну. Ваша країна, ваш уряд, ваш президент дуже робить багато для підтримки України у нашій боротьбі за свою незалежність і в нашій боротьбі проти російської військової агресії. Ми цінуємо вашу гуманітарну допомогу, ми цінуємо вашу експертну допомогу і ми цінуємо наше військове співробітництво в рамках спільного батальйону «Литпол Укрбриг». Хотів би відзначити, що економічне співробітництво наших країн також виходить на інший рівень. Проєкт «Вікінг» зріс на 50% по обсягам перевезень вантажів за останній період. Уряд України прийняв рішення щодо запровадження експерименту і зменшення вдвічі портових зборів для транзитних вантажів, які в тому числі будуть транзитуватися по проєкту «Вікінг». Угода про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом за будь-яких обставин набуде чинності з 1 січня наступного року. Росія вже заявила про те, що запровадить ембарго проти української продукції у тому випадку, якщо угода набуде чинності, тому я хотів би ще раз зазначити для Росії в першу чергу, що угода набуде чинності. Вірогідне ембарго, яке Росія запровадить, це запровадження ембарго не на українську продукцію, а це запровадження ембарго на російських громадян. Ви, як країна, член Європейського Союзу, чудово усвідомлюєте, що нам необхідно знаходити інші ринки, і для нас європейський ринок є одним з ключових. Тому ми будемо цінувати підтримку вашого уряду в розгляді питання щодо збільшення квот української продукції, які можуть поставлятися на європейський ринок в рамках угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом.